Тобі грибочок. Гриби по міру. Той кульок, що ти назбирав, то було б познімати, то було б повноцінне відео. Ну так, да, там такі, блін, кадри були, як є. Ага, старенькі. Ну що на засушку? Ходи сюди, бігом, бачу. А скільки ти бачиш? Два. І я бачу. Офігеть. Бачиш? А цю висоту я пробіг і не збирав. Тоже. Він давно хоть на 10 минут проклювався. Знаєш, ти хотів гриба побачити, як він росте, але ж зайшли у ліс, вже побачив. Все нормально, Саша, ну все по графіку. Аж скучно. Аж скучно. Там полегче наверху. Дивись. Ну це капець просто. Просто бомба. Саме то. Саме то. Аж. Як дерево, як дерево. І бачиш, вони тут типу молоденькі, але зразу такі великі опіла. Який красавчик. Красавчик, красавчик. Якраз коло колючий, може, твердий як камінь. О, тут ще один є. Ще один? Ну. Не бачу. Ну, от тут. Маленький. Ті, якби вже повалився, знаєш, але молоденький. Ну і так виріс просто. Гарнесенький грибочок. Тож такий, як дерев'яний. Що це дістає? Нам, коротше, треба вниз далі спускатися, але мене дуже привлікає отой горбочок. Мені щось на твою полянку він смахує. Я хочу його перевірити. Доставай. Ну, така сімейка ціла. Смотрите, там нормально перейди. Боже, це просто красота. Скажи. Близькі фони. Гріх бути в горах і не назбирати нічого. В мосі. Ідеальний робочих. Але ще би штук 10 тут таких мало бути. Полянку якусь таку низу зняти. Ого, є ще один. Чи де? Ні? Це ні? Ні. Риб? Де? Скажи, на що скажи? Ух ти ж, йолки. Гроша. Ух. Підпеньки? Ну, настоящі підпеньки. Беремо на зажарку? Так беремо чи ні? Ні, ну я в червні колись знаходив. Чому яблони? Тут ще пару є. Так. Ну дай їх понюхай, що не настоящі. Так. Фу, бля, серце. Тут ще пару. Саш. Там ще пару.
цей горбочок ми перевіряли? Чи? Так, то це ми на нього ходили. І тут поруч такого гриба лишав. Так, ще такий красавчик. Покажи, що там вже є. Файно. Підпочинку. Хочу воду. Білий гриб, але чорний гриб. Ох, диви, який павук на ньому. Йокс. Я роблюся, він якийсь отруйний, диви. Червоними цими, бачиш? Точно отруйний. Та ж ти маєш ножик. Заріж його. У нас нема тут отруйних павуків. Малий-малий, але бочечка зачетна.